Інформаційний день продовжує свою роботу. Лише на початку цієї студії я вам нагадаю про опитування. Обов'язково прошу долучатися до нього. Питання сьогодні звучить так. Чи вірите ви, що з нового року ціна на газ для населення не зростатиме? Якщо вважаєте, що так, 0800-305-201. Якщо ні, 0800-305-202. Адже на тлі заяв, зокрема, прем'єр-міністра, яка каже, що може на 30% опалення здешевшати. Цікаво, чи вірите ви таким словам? Ми ж поговоримо про це і не тільки. У нас у гостях Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго дня. Добрий день. Максим Яковлєв, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії. Доброго дня. Добрий день. Пропоную розпочати розмову із теми газу. Поза як сьогодні знову «Газпром» і «Нафтогаз» будуть домовлятися. Йдеться про те, що в Україні і в Росії є два різних документи газових, різне бачення, зрозуміло воно, і має бути один, який і підпишуть. Для початку однаково питання до вас обох. Як ви вважаєте, за вашими відчуттями, чи станеться це? І, власне, які це може мати політичні наслідки? Тобто, спостерігаючи за цими процесами, за цими, можливо, можна навіть сказати, торгами. Максиме. Цікаво, чи дійсно узгодять інтереси. Є два моменти. Я, безумовно, скептично дивлюся на можливість довгострокових проєктів з Росією, в яких Росія дотримується того, на що вона погодилася. Експерти, які дійсно займаються енергетичними питаннями, коментують, що як тільки Росії вдасться, попри американські санкції, оці добудувати тільки там менше 7%, не закінчено Nord Stream 2, вони зможуть там качати газ. Тому що треба забувати, що відверто навіть німці, які перебували завжди на проукраїнських позиціях, з моїх нещодавніх візитів до Німеччини, кажуть, що Росія не може інакше забезпечити достатній транзит газу, тому потрібна українська газотранспортна система. Але як тільки запрацює Nord Stream 2, все, що ми далі домовили в цьому контракті, навряд чи Росія збирається виконувати. Ще один момент, дійсно, це західні колеги на цьому наголошують. У них, певно, що ідеалізоване уявлення про можливість домовлятися. Не то це ідея сісти за стіл, одна сторона, друга, потислили руки, домовилися. Тому, на жаль, ми є заручниками ситуації, і нам треба показати нашу готовність до домовленостей, наше бажання домовлятися, якби нам це не хотілося. Деякі наші західні партнери від нас це очікують, окрім Сполучених Штатів, це окрема історія, але західноєвропейські субконтинент очікує, що ми будемо домовлятися. Ну і третє питання, я завжди наполягаю, підкреслюю, що наскільки це треба, не треба забувати, наскільки в принципі радикально змінилася позиція з тим, що ми не купували напряму газ. Тому що, пригадайте, всі, от ми з вами говорили перед ефіром про різні поїздки за кордон, да, раніше будь-яка Туреччина, Єгипет, будь-де з російським туристом за кордоном зустрічаєшся, класичний жарт був, ми вам перекроємо газ, коли дадіть гроші за газ і так далі. А тепер ситуація помінялася, тому що за рішенням арбітражів за кордоном, не українських, російських, гроші винні нам, ми перебуваємо в вигіднішому становищі, нас просять відмовлятися від позовів, з нами торгуються щодо того, віддавати газом чи грошима за рішеннями. Тобто, дійсно, не скористатися цими козирами, які в наших руках, було б нелогічно. Олександр, політичні наслідки, які можуть бути договору новому? Ну, по-перше, я погоджуюсь, звичайно, що ми перебуваємо в вигідних умовах. А по-друге, я не поділяв, мабуть, оптимізм німців чи когось іншого щодо того, що Північний потік-2 запрацює, тому що ціна вже добудови цих 7% настільки зростає, що починають задумуватися інвестори, чи це робити. Тобто, чи не втратять вони зараз більше, добудовуючи, ніж вони відмовляться. Тому що треба розуміти, що, мабуть, є проекти по світу, і пов'язувати себе з санкціями американськими, ну, не хочеться, маючи валютні розрахунки. Тому, звичайно, я думаю, що Росія занадто оптимістично закладає 40 мільярдів після 2021 року транзиту. Я думаю, він буде більше. І це краще для нас, тому що він все одно має зберегтися на рівні 50-60 мільярдів. Бо з урахуванням тих можливостей без Північного потоку-2, ну, не буде альтернативи українській газотранспортній системі. Вони хотіли знайти обхідні шляхи, не вдається. Знову ж таки, через те, що є санкції, є багато сприятливих факторів для України. І щодо того, який буде контракт, чи буде він відрізнятися, я сумніваюся, що він буде відрізнятися від меморандуму, від тих істотних умов, які підписали сторони. Все-таки це погоджено на рівні віце-прем'єрів, міністрів і керівників «Нафтогазу» і «Газпрому». Мала ймовірність, що там щось буде інше. Тому обсяги транзиту зрозумілі, термін зрозумілий, суми відповідні теж будуть. Ну і, звичайно, що Росія зобов'язалася повернути 2,9 мільярда доларів Україні.
вони вже там в себе намагаються це гасити, казати, це вимушений крок, ми нічого не втрачаємо, для нас це крапля в морі, але це визнання поразки. Так, таким чином. Тому треба визнати, що, в принципі, ми скористалися, мабуть, ну, можливо, не максимально, але досить таки сприятливо за тих умов, які були для нас. Тому що я в цій студії, до речі, напередодні нормандської зустрічі говорив і застерігав про те, що не дай Боже нам влізти в оцю газову кабалу знову і проміняти домовленості по дешевому газу на якісь політичні. Але цього, дякувати Богу, і не сталося. Ми не домовились про пряме постачання газу сюди зі знижками, там, які нам пропонували і так далі. Ну, купити і корумпувати українські еліти хотіли ж, це ж зрозуміло. Почали домовлятись про транзит. І згадайте, за яких умов підходили. Умови Росії були один рік, короткостроковий договір, обсяги нижчі, все. І далі ми перестаємо з вами говорити. Україна сказала, ні, рік мало, ми хотіли 10. Ну, 10, зрозуміло, не вийшло, домовились посередині. Що, зрештою, можна назвати прагматичними домовленостями. Вони не ідеальні, але, мабуть, це краще, ніж могло би бути взагалі відсутність транзиту, незрозуміла ситуація з ГТС і взагалі підвищена. Ну, тобто, ряд факторів, які збіглися, Росія повинна забезпечити європейців, бо в них є зобов'язання перед європейськими клієнтами. Американські санкції, рішення Стокгольмського арбітражу. І ми це все, в принципі, використали так, як ми використали, і на виході ми маємо такий контракт. Добре, але якщо говорити про поступки, на які йде Україна, чи нам вони зрозумілі? Тому що навіть якщо подивитися щодо рішення Стокгольмського арбітражу, то там йдеться про 2,9 мільярди. Але насправді інших позовів у нас, якщо я не помиляюся, близько 12 мільярдів. Це тих, які ще не є рішення. Ну, розумієте, ну, будемо реалістами, на самому початку було зрозуміло, що потрібні поступки, без них важко було про щось домовлятися. Це один бік. Інший бік, ви знаєте, була така специфічна патова ситуація, коли ми кажемо, купувати газ у Росії напряму невигідно, бо це, значить, політична зрада, ну, така, якщо брати радикальну позицію, а з іншого боку, нам дуже потрібен транзит через нашу територію, бо це наші гроші, та, і це, ну, до речі, вплив геополітичний в тому числі, і газотранспортна система, з нею треба щось робити. Вона потребує газу, щоб не просто стоювати. І в цій ситуації дійсно, подивіться, вона така, ну, патова в тому розумінні, що або тоді ми прокачуємо і дозволяємо собі купувати газ, та, або реверсно все ж таки продовжуємо отримувати. Достатньо складна ситуація. Щодо поступок, ну, до них довелося піти, ну, тут же ж куди діватися. Справді, я не подумайте, я теж тільки за те, щоб Nord Stream 2 не був добудований, да, ці 7%, розумієте? Я підтримую наших поляків, країни Балтії, які в цьому теж зацікавлені, хоча, ну, не можу сказати однозначно, що він не буде, тому що Росія, ну, ми не можемо це передбачити, да, але, ну, тут цікава принципова позиція Сполучених Штатів, вони молодці, от хтось тримає свою позицію оборону. Тому поступки, розумієте, мені б не хотілося, щоб це звучало як зрада зрадницька, зрада національних інтересів, що ми відмовляємося від судів, бо це показує, що, дайте, в принципі, змінюється, якщо дозволити, таке ставлення серед закордонних колег, які не просто побоюються Росію, ставляться до неї з пієтетом, але Росія багато в чому псує свій імідж, ну, пригадайте, якимись банальними речами, не знаю, військовими літаками над країнами Балтії, над Скандинавією і так далі, якісь там такі провокації в їхній бік роблять. І це все сприяє якраз, ну, нам це вигідно, коли погіршується імідж Росії. Тому якщо Росія надалі буде порушувати, ну, інколи навіть здоровий глузд, то Україні вже напрацьований механізм, як позиватися до міжнародних арбітражів і судів, як там роздати справи, це наш досвід. Да? А досвід у нас уже ніхто не забере. Перед наступним запитанням дві новини з'явилися про те, що, зокрема, «Газпром» і «Нафтогаз» підпишуть мирову угоду до 29 грудня, власне, про те, що ми говорили, про те, що Росія поверне 2,9 мільярдів доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу, а Україна відмовиться від інших позовів. Про це заявив не український міністр, а міністр російський, міністр енергетики Олександр Новак. Побачимо, до речі, чи дійсно так станеться. І, зокрема, знову ж таки, на тлі заяв прем'єр-міністр про те, що ціна на опалення може зменшитися на третину через те, що дешевший газ став. Так от, НКРЕКП, це структура, яка регулює ринок комунальних послуг, повідомила про те, що з січня тариф на розподіл газу зросте на 40%, а з липня ще на 20%. Ось таке повідомлення з'явилося від них. Йдемо далі. От цікаво теж про сам «Північний потік-2». Чого така завзятість Сполучених Штатів у цьому руслі і наскільки вона нам сприяє? Ну, вона нам дуже сприяє.
Чому завзятість така? Ну, по-перше, тому що попри економіку, в Сполучених Штатах живий політичний розум. Тому що не всіх держав зараз це є, на превеликий жаль. У нас же зараз багато хто намагається жити за повітами Маркса, що економіка – основа всього. Вона – надбудова, від якої йде політика і все інше. Але в американців є прекрасне політичне розуміння, і не треба далеко ходити, почитати класиків і геополітики, зокрема, 20-го століття. І практично всі сходились на тому, що альянс Росії і Німеччини є небезпечним в Європі. Це американська школа говорить про це. І відтак вони розуміють, що якщо зміцнюється співробітництво в газовій сфері, а в чому ще воно може зміцнюватися? Ну, Німеччина може їм постачати великий, я не знаю, там конгломерат товарів, великий асортимент, починаючи від автомобілів, закінчуючи там будь-чим, шоколадом чи там іншими. А що може Росія постачати, крім газу, там іще якоїсь сировини, сировинна економіка? Нічого. Тому, звичайно, коли поглиблюється ця співпраця, дивляться загрозливо раз, тому що зміцнюється альянс. І друге, є і економічний інтерес, він уже похідний. Розуміло, що американці хочуть нарощувати свою присутність на європейському газовому ринку. У них поки що там скромні можливості для скрапленого газу, але ж можна їх нарощувати. І, звичайно, вони кажуть, що давайте зменшимо залежність від Росії, будемо зменшувати їх прибутковість, так, «Газпрому», щоб вони не вкладали ці кошти потім в літаки, які, як пан Максим каже, літають над вами, там військові. Бо це ж все, як на мене, найкраще це Трамп пояснив. Він дуже коротко, це ж в нього ж така манера. Дуже коротко, знаєте, в манері твіту 160 символів сказати все і от пояснити, як він сказав Расмусену, здається, це було на одній з зустрічей, не раз, перепрошую, Столтенбергу. І він сказав про те, що, слухайте, вони ваша загроза, вони загроза для НАТО, а ви фінансуєте їх, купуючи газ. Це неправильно. Ну, от це коротке пояснення, яке далі просто пояснює алгоритм подальше. І американці це дуже добре розуміють. Мені здається, що вони взагалі обрали тактику таку, щоб виснажити максимально зараз фінансово. Хай будують. А ми під кінець рубанем по ним санкціями. Вони ще зараз будуть думати, а що ж далі робити. Ну, от, в принципі, такий інтерес. Але тут, мені здається, ще два слова важливо сказати про те, що робить Україна. Тому що мені завжди цікаво, знаєте, бо там західні партнери, ми чекаємо, що хтось щось зробить за нас. От як ми працюємо над нашою газовою незалежністю, я десь тиждень, здається, тому був на одному з заходів і слухав пана Кобалєва, де він дуже цікаво, як на мене, подав інформацію, чомусь він, вона не стала... Він, до речі, якось зараз відсторонений від самих перемовних процесів. Так, якщо про його долю, це інше, мабуть. Але от дуже цікаво він розказав, і це в нас мало стало новиною, про те, що Україна фактично навіть за радянських часів не робила того, що зараз буде робити «Укргазвидобування», бурити свердловини, зокрема на Полтавщині, одні з найбільших розробляти газородовищ Європи. І вони відправляли спеціалістів, фахівців навчитися в Арабські Емірати. Вони зараз над цим працюють для того, щоб збільшити видобуток газу. Тобто, ну, дуже часто в нас критикують і кажуть, що в нас нічого не робиться. Але насправді є новини в тому, що вже проходять випробування. І якщо ми на це вийдемо, це було б дуже непогано. Ми збільшимо обсяги українського газу. Це ж те, про що постійно звідусіль різні політики, там, які звикли на темі газу, я не знаю, там по 20 років жити на цій темі, вони говорять. Тому якщо ми це зробимо, ну так, да, єдине, що як там буде пан Коболєв після березня, коли в нього контракт закінчується, ну, мабуть, може в політику піде, може ще кудись. Побачимо, як це буде далі. Просто от ви, Максим, згадували про те, що процеси не дуже добрі, коли ми знову будемо купувати газ у Російської Федерації. Поки що ми, до речі, до кінця не розуміємо, чи буде купувати цей газ напряму Нафтогаз, тобто для населення. Тому що з'явилася інформація про те, що приватні компанії для своїх потреб, тобто я так розумію, що це промисловість, вже можуть цей процес робити. Принаймні, преса про це пише. А от якщо подивитися на самі наслідки, от чому ми боїмося цієї закупівлі такої великої цієї квоти російського газу на українському ринку, можливо, навіть з якимось нагадуванням, от що у нас було останні 20 років? Можливо, я просто хочу доповнити історію про Росію і Німеччину. Знаєте, я регулярно вожу студентів до Німеччини вже понад 11 років. Напроти Бундестагу там регулярно стоїть намет з певною невіженою публікою, які роздають листівку російську і німецьку мову про те, що значить нинішня ФРР
ОРН, ну, об'єднана, є незаконним утворенням, і насправді тільки Східна Німеччина законна, і вони за те, щоб створити союзну державу Німеччини Росії під назвою, я щас не шучу, Герусія. Да? Створити таке от об'єднання. З ними дуже цікаво поспілкуватись. Там специфічне такі ватничество головного мозга. Ну, хто буде в Берліні і хоче побачити якийсь такий абсурд, да. Але, до речі, цей абсурд втілює саме цю ідею, коли між Росією і Німеччиною відбувається якесь зближення, яке, ну, за визначенням нерівноправно, що дійсно там сировинна економіка, ну, дійсно з локомотивом Європи, в тому числі економічним, промисловим, ну, це виглядає дійсно як якась Герусія, яка не зрозуміла, до чого може призвести. Та? Щодо прямої закупівлі, ну, один компонент це, безумовно, символічний момент, символічно-психологічний, тому що це, ну, як я розумію, незалежність від Росії у вигляді, що ми купуємо газ, але реверсно, це одне. Побоювання, що це знову, можливо, якийсь шантаж. Але, бачите, от Україна теж молодець, ми напрацювали, ну, там, накачати в сховище достатньо кількості газу, та? Бути готовими, ну, слава Богу, не знаю, тут плюс-мінус глобальне потепління чи що завгодно, не так холодно на вулиці, правда? Тому можемо це. Я все ж таки прокоментував до цього ваше опитування, да, про, якщо можна, та? Ви знаєте, я маю зізнатися, що я, ну, таке покаяння передноворічне, да? Я багато в чому критикував прем'єра нашого Гончарука, да? За те, що відбувалося в багатьох сферах. Да? Але от його ця заява і прагнення, знаєте, в мене є відчуття, що людина все ж таки, попри те, що ми можемо дивитися на склад Кабміну по-різному, да? Там, за Вахковим, з іншими там, персоналями, але от його намагання дійсно якось, ну, або війти в історію, або пом'якшити, покращити свій імідж методом зниження там, тарифів та для населення платіжки, бо це безумовно впливає на його імідж, показує, що він намагається якось рухатися в цьому напрямі, і він, мені здається, не хоче просто бути прохідною людиною, ну, в нинішній політичній ситуації. Тому, можливо, щось і вдасться, тут подивимося. І питання газу в Україні якраз не просто геополітичне, воно внутрішньополітичне, тому що платіжка, тепло – це те, що відчуває кожен пересічний українець. Та? В цьому моменту теж важливо. Тому, якщо будуть, ну, я особисто зараз схиляюсь в бік, що, можливо, прямі закупівлі не будуть зрадою зрадницькою, та? Безумовно, в цьому є політичний компонент. Наскільки це відбуватиметься, на яких умовах, тому що, якщо вже ми говоримо про якісь економічні зв'язки і потребу транзиту газу з Росії, на якісь умови домовляємося, то, ну, можливо, цей крок буде неминучим. Ну, побачимо, власне, до кінця ми не розуміємо, що буде в цьому документі. Я так розумію, що поки що сам Нафтогаз не має якогось фінального документу, тому що воно і триває узгодження якесь. От ви про Кабмін згадали. Така активність Гончарука, зокрема, в цій сфері, як ви вважаєте, це намагання показати результат, тому що ми пам'ятаємо заяви президента там до Нового року, треба показувати результати, будемо дивитися, як то працював. От уже двох голів облдержадміністрації звільнили зі Львова і ще з одного регіону, не пригадаю, з якого теж нібито результати не показували. І під Килимно говорять про те, що крісло під Гончаруком уже хитається, мовляв, Аваков підбирається ближче. Наскільки вірогідно? Ну, я коли вчора, здається, побачив новину про те, що пан Гончарук з'явився на різдвяній ярмарці в Києві, я зрозумів, що, мабуть, хитається, бо він доволі так рідко кудись виходив останнім часом, роботи багато, а тут же ж вийшов на різдвяну ярмарку серед людей, це хороший інформаційний привід, там Різдво. Чому? Ну, тому що відчуває, мабуть, якісь процеси відбуваються дійсно. Бо якщо говорити про уряд зараз, то спочатку все йшло доволі непогано. Отак, якщо ми згадаємо комунікацію з Верховною Радою, Верховна Рада голосувала урядові законопроекти, в принципі, воно все так рухалось. Але от під кінець року система дала збій. Причому дала збій конкретний. Економічні ініціативи урядові фактично були заблоковані. Згадайте, земельна реформа, там можна дискутувати, потрібна вона в якій формі чи ні, але це була ініціатива і президента, яку реалізовував уряд. Значить, якщо ви маєте більшість, якщо ви маєте механізми, ви повинні це виконувати. Пішла, значить, з посади представник Кабміну, там Верещук спочатку, потім почалися процеси. В результаті земельна реформа відкладається, закон про легалізацію грального бізнесу провалили. З бюджетом входимо з великим дефіцитом, почали цькувати Гончарука, що це вони не допрацювали. Тобто на кінець року пішов спад. Зараз ще газ, він намагається в цю тему, так би мовити, так, і сказати, що ми будемо намагатися. Ну, уряд якраз для споживачів і має механізми, там, да, оці соціальні пільги, які вони для населення дотують газ. Ну, тобто, мені здається, що певні процеси щодо того, що крісло хитається, вони пішли. Хто там може бути на зміну? Ну, може бути Аваков, може бути хтось інший. Але ж розуміють прекрасно, що якщо піде щось далі не так,
то, мабуть, найпершим, кому доведеться відповідати, це прем'єр-міністр, ну і весь склад уряду. І тому, я думаю, що у пана Гончарука, мабуть, зараз найтака, найнесприятливіша роль. І, звичайно, такі звернення, такі виходи до людей, вони ж спрямовані на те, щоб підвищити свій рівень популярності. Підвищити якусь, сказати, що люди, от дивіться, я там дбаю, ми там знизимо вам тарифи, ми там щось придумуємо і так далі. Тому що є дійсно відчуття, що, мабуть, найпершим, кому доведеться розплачувати за помилки, це йому. Хоча, мені здається, будь-який прем'єр-міністр має бути цього свідомий, враховуючи історію України, що перший, хто відповідає, це уряд. Верховна Рада, там у них може бути рейтинг і мінус, ну а що? Ну, депутат, голова, це вже без різниці. А уряд? Ось так от. Максиме, щодо долі Авакова, як ви вважаєте, якою її треба бачити далі? Я маю на увазі в уряді. Тобто піде на підвищення чи звільнять? Тому що ми пам'ятаємо, що говорили, що міністр тимчасовий, це президент сказав. Оце прекрасний мемчик, який гуляє інтернетом про те, що не Святого Миколая подарує мені відставку Авакова. Ви знаєте, з одного боку, ну дійсно, не можу не зауважити, що постаця багато в чому токсична. Причини його перебування такого довготривалого в уряді і те, що ми навіть зараз обговорюємо варіант, що він може зайняти місце прем'єр-міністра, показує те, що він не просто випадкова людина, а люди, які полюбляють конспірологію, кажуть, що там в руках багато козирів і якихось папочки. Майже на кожного. Ну, тільки лінивий це не сказав, розумієте, тут що сказати. Постаця, до речі, чим, знаєте, що помічаєш, чим далі нарощує це, тим більше ця постать стає токсичною багато. Ну, він все ближче лише до президента, наскільки ми бачимо. Якби він там не був близький, він би, можливо, не був тимчасовим. Зараз ми обговорюємо політичну долю, тому ну, давайте маємо відзначити, що це постать. Ще один, я просто люблю переказувати цей мемчик, це геніальний. Да? Як, ну, значить, хто є батьком українських праворадикалів, на думку там історії козаків показують, на думку росіян якісь наші там праворадикальні організації, потім остання фотографія, хто є насправді батьком українських праворадикальних сил, фотографія пана Авакова. Ну, це теж жарт, який гуляє населенням, який навіть молодь, яка не цікавиться політикою, орієнтується принаймні в таких питаннях в такий спосіб. Тому постать, безумовно, для української політики знакова, яка, судячи з його позиції дій, не збирається просто так залишити політичну арену, а цілком, можливо, будує собі якісь політичні плани. Але, повторюся, через такі хитрі, ну, в принципі, політика, да, багато в чому відбувається так неформально, хоч так, або як підкилимні ігри, але, безумовно, ця людина нарощує свою токсичність цим. Тому, повторюся, політичну кар'єру собі будує, а там, знаєте, кажуть, будемо посмотрети. Угу. Ну, тим не менше токсичний чи не токсичний, але при посаді, що з 2014 року, скільки пам'ятаю. А знаєте, це значить успішність, по певному чину, вміння домовитися, можливо, там якось цей, ну, повторюю, тут ми просто вдаємося вже такі конспірологічні теорії, але певно, що є важелі впливу втримування себе при певній владі. Так. Олександре, чим так вигідний Аваков Зеленському? Бо ми бачимо, що ну, раніше міністр, принаймні, якщо дивитися там на якісь окремі штрихи, то раніше глава МВС не їздив, наприклад, на перемовини там, за нормандським форматом і таке інше. І не було цього, принаймні, не пригадую. Ну, є різні чутки, знову ж таки, і говорити про те, що міністр став своєрідним таким головним радником в питаннях безпеки, там так. Ну, з одного боку це так, а з іншого боку це, мабуть, хотілося б так багатьом. І це ж теж треба розуміти цю інформацію і перевіряти. Ви знаєте, дуже багато говорять про президента і от про те, що він такий недосвідчений, він потребує ледь не регенства якогось. І це є недооцінка, тому що в мене є інша інформація, що багато рішень він дійсно ухвалює самостійно, зважаючи на поради, але керуючись своєю логікою, там, зрештою він на це і президент, тому що рішення фінальне все одно ухвалювати йому і нести відповідальність за це рішення. Хто б там йому не радив, Аваков, Баканов, там, Богдан чи будь-хто інший. Тому, звичайно, що Арсену Борисовичу треба віддати належне. Він є людиною політичною фігурою, тому що, розумієте, фактично не ходивши на вибори, продовжити так своє, значить, політичне життя, це треба вміти. Це хист. Можна по-різному ставитись до його там ініціативи, все, але політичне чуття, хист певний, йому присутній. І тут же ж така ситуація, розумієте? Можна бути чесним, правильним на 100%, там прозорим, я не знаю, але побудеш рік, і про тебе забудуть. І ти підеш там зі своєю чесністю, а можна взяти за основу
логіку, да, от політичного процесу в Україні, в нього вбудуватися і бути в ньому ефективним. Використовуючи різні механізми, хто може використовувати компромат папочки, хтось може когось слухати, хтось може іноді когось, перепрошую, купити, що в нас такого немає. Хтось, ну, тобто, але так ти продовжуєш своє життя, більше того, ти нарощуєш вагу. Я підкреслюю, без виборів. Тобто ти не йдеш на вибори, і в тебе може бути рейтинг 2% там, чи 3%, але ти от показуєш, і це є у Авакова, і він намагається зараз грати, звичайно, посилюючи свій вплив. Дехто взагалі каже, що в нього президентські амбіції є. Побачимо, як це розвиватиметься, тому що тільки недавно, що в нас інші президентські були, що, напевно, зарано готуватися, чи ні? Чи можна вже? Питання, а коли готувався серіал «Слуга народу» і з якими перспективами, знаєте? Отож, бо. Буквально хвилинка, друзі, якщо подивитися на справу вбивства Шеремета і розслідування, як ви вважаєте, чи це мав бути такий показник до того розслідування? Я не кажу зараз, там винні, підозрювані, невинні, чи мало це бути таке підґрунтя, щоб не постійний Аваков став постійним Аваком? Тобто, що треба показати якісь певний результат. Знаєте, ну, справа дійсно показова, тут якось мені важко прокоментувати, як воно буде розвиватися далі, але тут, знаєте, в чому є порівняння? З тим, як в Росії відбувається так зване протистояння башен Кремля між так званими силовиками технократами, це один момент. А інший момент, дійсно, мені здається, діяльність має бути, от, ну, перші, хто в Україні принаймні зараз заявляє, що відмовляєте від цього маски-шоу, це форма діяльності податкової, яка дійсно скоротивши на третину ці от перевірки, і в принципі відмовившись від практики маски-шоу, за порівняно той самий період попереднього року змогла зібрати більше податків і надходжень. Тому що система моніторингу, вона спрацьовує краще, ніж система отаких от наїздом наскоком. Да? Це, я переконаний, стосується, до речі, правоохоронної діяльності. Да? Коли через, ну, безпека – це тоді, коли система функціонує так, що деякі збої воно одразу виявляється, і ми потім в інтернеті не дивимося ці розмиті фотографії, під які можна підігнати будь-кого. Да? Тобто, якщо податкова може методом нормально працювати, змінюючи культуру, да? Отримати більше через менше контролюючих. Так само і такі одіозні справи, та? Що має бути система, в якій не можна просто так вбити журналіста, да, де є запобіжники. Якщо що, то справа розслідується оперативніше, а не впливає, а не спливає, пардон, в певні політично значимі моменти, да, щоб, ну, грубо кажучи, познаходити тих, кого хочеться засудити. Олександр, як вважаєте тут? Ну, я думаю, що, розумієте, логіка, вона така, що відчуваєш Аваку свою величину, і він відчуває, що він збільшує вплив. Іноді завдяки, до речі, журналістам, експертам, які намагаються його демонізувати або зробити більш токсичнішим, ніж він є насправді. Ну, це теж відіграє свою роль. А і, звичайно, треба було подати результати розслідування. Хоча самі результати я не хочу коментувати, бо я не впевнений, чи вони, ці докази є, і я в той же час не впевнений, що їх немає. У нас, зрештою, для цього є суд. У нас є суд, і нехай суд вирішує. Я, знаєте, там не кажу достеменно, що були подані якісь... По-перше, не всі докази оприлюднюються, і це нормально. А по-друге, ну, вибачте, я цієї ситуації не знаю, тому нехай суд тут розбирається. Тому ми подивимося, суд надасть оцінку. Абсолютно. Добре, будемо спостерігати, власне, спостерігали весь цей тиждень за апеляціями, які відбувалися в цих справах. У нас у гостях були Олександр Мосієнко, Максим Яковлєв. Дуже вам дякую за бесіду, панове. Поки що 3:00, об 11:00. Дивіться новини, після того інформаційний день повернеться до етеру.